Гавана Браун – це яскрава зовнішність, шоколадне хутро і зелені очі. А ще вони – пустотливі, грайливі, дуже розумні, говіркі і доброзичливі тварини. Люди для них настільки важливі, що котики можуть зачахнути в розлуці з улюбленим господарем. Кішки Гавана прекрасно адаптуються в будь-якому приміщенні, бо для них головніші люди, а не місце. Представники цієї породи обожнюють спати, згорнувшись в клубок поруч з іншою кішкою. Будучи веселими і добродушними, ці чотири лапи володіють сильним характером.